Сегодня 16-я годовщина со дня исчезновения журналиста и основателя «Украинской правды» Георгия Гангадзе. Его и других погибших сегодня будут вспоминать в Киеве на Майдане Незалежности. А на прямой связи с нами находится наш корреспондент Наталка Калинка. Наталка, добрый вечер, вы в эфире. Добрый вечер, Эльдар. На Майдане Независимости собрались около сотни человек. Участники принесли с собой свечи, которые зажгли в знак памяти и скорби о Георгии Гангадзе и других журналистах, которые погибли при исполнении профессиональных обязанностей. Это уже 12-я такая акция. С 2005 года, 16 сентября, на главной площади Украины зажигают свечи. Пришли сегодня сюда почтить память коллег, также журналисты и друзья Георгия Гангадзе. Предлагаю послушать, что они говорят. Саме цього року поховали нарешті тіло Георгія Гангадзе. І людина, яка була на похоронах, відомий журналіст Павло Шеремет, він теж загинув цього року. Це дуже такий ганебний факт. Хоча обіцяли розслідувати дуже швидко, але, на жаль, поки що ще результатів таких явних ми не маємо. Просто пом'янути, я не думаю, що це має бути якась, знаєте, така пафосність. Просто люди, які вважають, що вони повинні тут бути, і згадати всіх, хто загинув за професію, тому що це не тільки Георгій Гангадзе, це не тільки Павло Шеремет, це в Україні фактично згадується щороку близько сотні журналістів, і їх число весь час зростає. Ми, звичайно, пам'ятаємо про всіх загиблих журналістів, вимагаємо розслідування, покарання вбивць. І Георгія Гангадзе, і Павла Шеремета, Ігоря Олександрова. Я думаю, що цей терор проти журналістів – це дійсно залякування, але це не зупинить наших журналістів. Принаймні ту частину, яка вже давно говорить правду. Поки є люди, які пам'ятають цю пам'ять і які вимагають, і поки є такий борг перед нами всіми, перед пам'яттю Георгія, перед його родиною, цей борг існує, до тих пір будуть такі акції проходити. 16 сентября 2000 года, и только в ноябре того же года в селе Тараща Киевской области обнаружили обезглавленный труп, который, по мнению экспертов, принадлежал Георгию Гангадзе. И только через 9 лет также в Киевской области обнаружили останки черепа, который, как тогда заявила Генпрокуратура, также принадлежал журналисту. И до сих пор, и только 22 марта 2016 года, похоронили тело Георгия Гангадзе. Также напомню, что за 16 лет заказчика убийства так и не нашли. Студия. Что ж, спасибо, Наталка. Это была наш корреспондент Наталка Калинка с Майдана Незалежности, где проходит акция памяти Георгия Гангадзе.